Всі ці зелені інфузорії, які сьогодні сидять у парламенті, вони справді нічого не знають. Вони навіть не знають, чого вони там сидять. Тому що якби вони хоч щось розуміли, то вони б знали, що є рішення Конституційного суду від 2002 року, яким чітко встановлено, що таке засідання Верховної Ради і де вони мають відбуватися. Засідання Верховної Ради мають відбуватися на Грушевського. Це записано в Конституції України. Нехай для початку ці зелені туфельки, інфузорії, Конституцію почитають. Ніяк онлайн-засідання парламенту бути не може. Більше того, коли вони бояться зібратися на засідання парламенту, щоб змінити бюджет і виділити гроші тим, хто цього потребує, яке ви маєте моральне право бути народними депутатами? Ви повинні якраз і ризикувати, коли треба, своїм життям для того, щоб зробити краще людям. А вони ризикують своїм життям, тільки їздячи на курорти в Куршавелі із проститутками, там гуляючи, потім привозять цю заразу в Україну, проходять без митниці, без нічого і розносять цю заразу по всій країні. От в Київській області, ви зверніть увагу, де очаг зарази? В Обухівському районі, в Конча-Заспі, серед оцієї всієї блатоти, яка їздила 8 березня на чартерному літаку там 20 чи 30 людей закривати, попонтувати у Куршавелі. Та хай би там і лікувалися в тому Куршавелі, а не привозять сюди заразу в Україну. І тепер займають чужі місця в Олександрівській лікарні. І ще й ВІП-палати вимагають, як розказують очевидці. Так хочеш ВІП-палату, принеси і постав в Олександрівську і в усі інші лікарні хоча б по десятку апаратів вентиляції легень. А не в себе в гаражі стави, а немає кому працювати на тому обладнанні. Тому вони повинні сьогодні збиратися не для того, щоб землю продавати, не для того, щоб приймати рішення, які розколюють суспільство, а виключно для того, щоб змінити бюджет, щоб створити стабілізаційний фонд, щоб прийняти програми соціальної підтримки людей, які втратили роботу, і прийняти стимули податкові для національної економіки, для малого, для середнього, для великого бізнесу. Це їхній обов'язок. Вони давали присягу служити народу України. Сьогодні, коли народу України треба їхня підтримка, сьогодні, коли народ України сидить по квартирах, по домах, без зарплати, без роботи і без упевненості в завтрашньому дні, вони бояться зібратися, щоб проголосувати те, що треба. Не бійтеся, ідіть і голосуйте. Ви ж хотіли керувати країною. Беріть, керуйте і беріть на себе відповідальність. Ми чим зможемо, оскільки ми всі в одній ситуації. Оскільки біди, горе країни – це наші біди, нашої команди, мої біди. Я їх пропускаю через своє серце. Ми чим зможемо, ми підтримаємо і допоможемо. Ми сьогодні не ділимо на владу чи опозицію. Ми всі відповідальні за те, щоб країна пройшла ці виклики, щоб країна стала сильнішою, щоб люди не помирали, щоб люди не хворіли і щоб люди замість страху мали надію. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні більшість людей, ними керує страх. Страх за себе, страх за своїх батьків, страх за своїх дітей, страх захворіти, страх за своє майбутнє. Так от, на страх Україну не побудуєш. Якщо ми хочемо вийти сильнішими, у людей повинен бути не страх, а надія. Влада своїми діями повинні давати людям надію, перспективу, упевненість у завтрашньому дні і чітко відповідати на ті питання, які сьогодні хвилюють українців.